Нічний жах у столиці. Озброєні грабіжники під час нападу на будинок судді прострелили ноги господарю. У правоохоронців летіли гранати. Один злочинець загинув, а на Запоріжжі під час прогулянки на катері керівника місцевої рибоохорони посікло гвинтом, а його друг-правоохоронець потонув. На Одещині затримали 35-річного педофіла, який зґвалтував 8-річного хлопчика, поки мати школяра пила з подругою. А в Дніпрі просто посеред вулиці перехожі натрапили на скаліченого мертвого чоловіка-бідолаху, забили до смерті його ж друзі. Масштабне стихійне лихо, землетруси, цунамі забрали життя більше тисячі людей в Індонезії, а в Москві заарештували колишнього українського міністра транспорту Миколу Рудьковського. У 2014-му він поцілив камінчиком у посольство Російської Федерації. В ефірі «Надзвичайні новини» у студії Костянтин Стогній. Вітаю і дивіться головне. Нічний жах у столиці. Бандити напали на будинок родини судді та адвоката. Господар з простреленими ногами. Один зі злочинців мертвий. Керівник рибоохорони на Запоріжжі вирішив похизуватися новеньким катером перед своїми друзями-копами. У результаті одна людина потонула, іншу пошматувало гвинтом. У війні металу проти металу гинуть люди. Автомобіль на євро-номерах не лишає шансів на життя водію іншої іномарки. За кермом машини-вбивці – іноземець. Не керовані за кермом. Безстрашні п'яні мажори нападають на знімальну групу «Надзвичайних новин» просто на очах у копів. Стрілянина, вибухи і смерть. Просто божевільна ніч на столичному Печерську. Затримання грабіжників перетворилося на справжню війну. Бандити прийшли по величезні гроші до будинку подружжя адвоката та судді. А коли їх оточила поліція, гранатами та пострілами прорвали облогу. У результаті двоє тяжко поранених і один загиблий. Деталі моторошної історії від Ігоря Шумика. Перекрита вулиця, десятки патрульних авто, спецпризначенці при повному екіпіруванні, криміналісти, пошукові собаки та червоні плями на асфальті. На елітному Печерську чи не увесь особовий склад столичної поліції, тут відбувалася справжня війна з перестрілкою та вибухами. Ми слышали, і гранати були, і дві гранати, потім очередь була автоматна, явна, а потім десь через півгодини почалось тут движення. Патрульні приїхали на виклик місцевих мешканців. Нападники покидали місце злочину просто перед машиною поліцейських. Почувши звуки сирени, грабіжники намагаються втекти. За 300 метрів від будинку, ось на цьому місці, копи наздоганяють їх. І тоді злочинці починають відстрілюватися і кидають гранати у бік правоохоронців. І розбійникам таки вдалося відбитися. Більше того, вони серйозно поранили поліцейського. З простреленим стегном патрульний зараз у лікарні. Стан його при госпіталізації важкий. Йому одразу було надано медичну допомогу. Його було прооперовано. Зараз він знаходиться в відділенні реанімації, але ми сьогодні його будемо вже переводити в звичайну палату. Травмований поліцейський не єдина жертва стрілянини. Прочісуючи місцевість, копи знаходять ще одне тіло. В ході переслідування неподалік, скажімо так, міста відходу було знайдено труп чоловіка з вогнепальними пораненнями. Ми вважаємо, що він причетний до скоєного розбійного нападу. Хто ці озброєні до зубів чоловіки і головне, звідки вони тікали? Вже згодом поліцейські знаходять і об'єкт нападу. Саме до цього будинку і вдерлися грабіжники. Нападники дочекалися, коли власник повернеться додому. І щойно чоловік почав паркувати свій автомобіль у гараж. Вони схопили його і потягнули всередину. А там починаються справжні тортури. Розбійники прострелюють ноги власнику на очах його дружини та дворічної дитини. І таки вибивають код до сейфу, забирають гроші і намагаються втекти. Постраждалих фактично двоє. Це безпосередньо власник будинку. В нього вогнепальне поранення, він знаходиться в лікарні. Враховуючи те, що постраждалий чоловік займається юридичною практикою, ми також не відкидаємо версію професійної діяльності, яку перевіряємо. Для одного з найпрестижніших районів столиці це, здавалось би, звичайний будинок. Кілька поверхів, високий паркан, камери спостереження. Жертвами зухвалого нападу став адвокат Буша та його дружина Наталія, суддя Деснянського районного суду столиці. Вона декретно відпустись нападеться. У декреті суддя вже 2 роки. Колеги про нічний напад на її будинок вже знають
і теж шоковані. Життя знаходиться в шоковому стані, тому зараз вона нічого пояснити не може. Травма серйозна? На ногах була операція, а далі проходить осмотр, лікування. Будинок, у якому мешкає подружжя, належить батькам судді. А от у декларації про нього жодного слова. Але чому ж саме його обрали для нападу розбійники? Схоже, розрахунок був не на 4,5 тисячі доларів. Спокусила злочинців значно більша сума. Місяць тому суддя внесла зміну до декларації і вказала, що отримала 2,5 мільйони гривень прибутку від продажу майна іноземцю. У поліції відкрили одразу 2 кримінальні провадження. Особу вбитого під час перестрілки поки не розголошують. Так само не кажуть, хто саме його вбив. Попередньо нападників на будинок було 2. Той, що втік, теж може бути поранений. Не менш кривава ніч в Одесі. Там атакували інкасаторів. Розбій стався на одній із центральних вулиць. Працівники приватної фірми саме приїхали до цілодобового обмінника, як просто із припаркованого неподалік «Лексуса» на них налетіли озброєні молодики. Пострілами сипали щедро. У результаті двоє скривавлених інкасаторів і зірваний куш, від якого в очах темніє. Лякаючі кадри жахливого злочину просто зараз. Пограбувати за 10 секунд. Саме так можна було б назвати цей зухвалий злочин, який зафіксувала камера спостереження. Одеса. Близько 8 вечора. На узбіччі інкасаторська машина. Щойно з неї виходить співробітник та прямує до обмінника, як із припаркованого «Лексуса» вистрибують спритні молодики. Обстрілюють інкасаторів, хапають сумку із грошима та ще швидше зникають. Поранений інкасатор сидить на землі, а через 1,5 хвилини втрачає свідомість. На місце нападу одразу приїжджає посилена слідчо-оперативна група. У поліції оголошують план «Сирена». З «Лексуса» зловмисники пересіли на «Вольво» на євро-номерах. Але гарячим слідом банду схопити не вдається. Їхні жертви зараз у лікарні. Пострадало 2 сотрудника частної фірми, яка займається інкасуванням частних пунктів обміну. Ранення обоих сотрудников, у одного в пятку, у второго в бедро. Они отвезены в больницу. Обом інкасаторам надали необхідну медичну допомогу. Чоловік із легшим пораненням знаходиться у профільному відділенні. А от його напарник, якому куля влучила у стегно, поки що у важкому стані в реанімації. Пацієнт, який більш тяжелий з тазобедренним суставом, поступив врачі без давлення. Оперировали, вшивали сосуди, встановили його кровоснабження ноги. На даний момент пацієнт стабільний, знаходиться в реанімації, поки стан оцінюється тяжелим. До цього напівпідвального приміщення, де знаходиться обмінник, інкасатор не встиг добігти якихось 10 метрів. Від вогнепальних поранень чоловік упав просто перед сходами. Сьогодні про зухвалий злочин тут вже нічого не нагадує. Ретельно відмили всі криваві сліди і коментувати ситуацію відмовляються. За прогнозами лікарів, на пораненого інкасатора чекає довга реабілітація – щонайменше півроку. Хто здійснив цей зухвалий збройний напад і де зараз переховуються злочинці – поліції поки що невідомо. Хоч і тихі, але дуже небезпечні сусіди. Ця одеська спецоперація правоохоронців виявилася більш успішною – аж 25 затриманих. Мешканець одного з хостелів міста запідозрив щось неладне, коли в один день заселилися аж 25 кремезних чоловіків із цілим арсеналом травматів та рушниць. Чоловік, не вагаючись, покликав на допомогу поліцію. Ризикувати правоохоронці не стали і спорядили на перевірку групу спецпризначенців. Спортивних молодиків пов'язали без жодного пострілу. Як виявилося, усі гастролери, мешканці різних областей країни. За неофіційними даними, приїхали до Одеси брати участь у рейдерських атаках. Та у поліції цю інформацію поки ані підтверджують, ані спростовують. У Запоріжжі надзвичайна трагедія на воді. З катера на повному ходу повилітали люди. Один пасажир потонув, а водія сильно пошматувало гвинтом. Це неймовірно, але виявилося, що човен цей непростий. Належить він рибінспекції, а за кермом був, тримайтеся, її керівник. Просто він вирішив похизуватися новеньким транспортом перед своїми друзями, теж непростими, а поліцейськими. Та, ймовірно, не розрахував, або ж завадило щось інше.
Лише послухайте, а краще подивіться на власні очі, що знайшли у тому злощасному човні. І чи вдалося, бодай, комусь вибратися на берег неушкодженим. Олена Каптюк вже про все для вас дізналася. Трагедія сталася серед білого дня. Керівник Запорізького управління рибінспекції Дмитро Чайка запросив покататися на новому катері двох своїх друзів-поліцейських із управління по боротьбі з економічною злочинністю. В якийсь момент рибінспектор так розігнався, що просто втратив керування над човном. На великій скорості катер совершав якісь маневри, дуже такі опасні. Ну і в ітогі чого? При резком повороте он как бы ударился в волну, и с него повыпадали люди. Просто катер, который продолжал работать, двигатель, он кружил на месте, ну как бы по кругу кружил, и продолжал этих людей, на них наезжал и рубал их винтом. Их просто порубало. Свідки кажуть, чоловіки вилітали з катера на повному ходу. Водія нещадно пошматував гвинт, а один із пасажирів одразу пішов під воду. Начальник управління рибінспекції Дмитро Чайко у важкому стані встигли дістати з води рибалки, котрі були поряд. Дмитро під час падіння попав просто під гвинт, котрий добряче пошматував все його тіло. Його товариш, котрий також був з ним, миттєво пішов на дно. Його тіло згодом дістали водолази. Вціліти вдалося лише одному з пасажирів. Чоловік не тільки не постраждав, а навіть зумів самостійно дістатись з берега. Постраждалий керівник рибінспекції у важкому стані в реанімації. Тіло його друга, поліцейського Павла Сварця, рятувальники шукали понад 3 години. Чому сталася ця жахлива трагедія? Свідки запевняють, усі чоловіки на борту були п'яні. Просто на воді вони святкували купівлю новеньких катерів. А кому оцей катер «Юнс» належить? Де пиво, горілка? Ну, люди були випившими. Були в лодці там, було в лодці там то ли ящик, то ли два ящика там алкоголя. А на полу в катере были остатки еды, рюмки, посуда, и был еще ящик с алкоголем, похожим на пиво, скажем так, и водка. Поки лікарі намагаються витягти пошматованого рибінспектора з того світу, його друг, якому пощастило вижити, дає пояснення слідчим. У поліції відмовляються щось коментувати. За справу взялася прокуратура. Розпочато кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил чинних на цьому судні. Власне, розслідування веде прокуратура Запорізької області, слідчий відділ прокуратури області. Наразі встановлюються всі подробиці подій, що стали. Мовчать і в самому управлінні. Сьогодні зранку тут позачиняли на замки всі ворота. Та й так, що всередину не могли потрапити навіть співробітники. А як пройти на робоче місце, не пускають, не важливо. Зараз я жду. Трагедії можна було б уникнути, якби рибінспектор одягнув своїх гостей у рятівні жилети. Але, ймовірно, компанії було не до цього. Трагедії би не произошло, я уверен, якщо б люди не пренебрегли тими елементарнішими мерами безпечності. Чека на руке і спасательні жилети. Тобто чоловік, навіть який випав, от очевидці говорять, що він не одразу пішов ко дну. Винному загрожує до 5 років тюрми, але поліція поки що не вручила нікому підозри. П'яні за кермом та любителі поганяти на шаленій швидкості міськими вулицями. Україною прокотилася хвиля жахливих ДТП. У столиці Volkswagen на євробляхах не лишив шансів на життя водію Фіата. Як це не дивно, але за кермом машини вбивці – іноземець. Неоголошена війна у двобої металу проти металу. Жертвами, як завжди, стають люди. Смертельна аварія у Дарницькому районі Києва. Водій «Фольксвагена» переїхав кругове перехрестя і чи то не помічав нічого навколо, чи то кудись поспішав і був впевнений, що проскочить, але на великій швидкості протаранив іншу машину. Від потужного удару «Фіат» відлетів на кількадесят метрів, перекинувся і зупинився лише коли днищем вдарився об опору рекламного щита. В автомобілі було двоє 24-річних хлопців. Водій загинув на місці, пасажира з тяжкими травмами забрала швидка. А от водія «Фольксвагена» 35-річного іноземця поліцейські затримали. Водій Тарек поїхав на розслідування в лікарню до лікаря-нарколога. Ця аварія в Одесі теж закінчилася смертю.
Тойота на повному ходу вилетіла на зустрічку і протаранила Мазду. Від жахливих травм водій-порушник загинув на місці. Кермувальника іншої автівки госпіталізували. Сталося все на вулиці Краснова, яка, за словами очевидців, користується популярністю у любителів поганяти. Тож смертельні аварії тут стаються регулярно. А на Черкащині поблизу Умані зіткнулися дві вантажівки. КамАЗ постраждав більше за свого опонента Рено. Кабіна деформувалася настільки, що водія затисло всередині. Чоловіка довелося буквально вирізати із салону. Стоп! Лише дивом обійшлася без жертв ще одна аварія у столиці. На проспекті Перемоги «Мерседес» на євробляхах наздогнав «Рено». Від потужного удару француза кілька разів занесло і зрештою він вилетів на клумбу. У цей момент в машині, окрім водія, знаходилися його дружина та маленька дитина. На щастя, серйозних травм вони не отримали. Очевидці кажуть, кермувальник «Мерседеса» був п'яний. А ще одні любителі поганяти під мухою скоїли ДТП у середмісті Києва. Але, судячи з усього, не дуже засмутилися. Водій та пасажир покинули машину у лівій смузі і пішли пиячити далі. Це просто шок, але обоє чоловіків виявилися дільничними поліцейськими. Закон Савченко скасували вже понад рік тому, а його привид і досі творить сенсації. Гнат Кромський, більш відомий як активіст антимайдану Топаз, не встиг і в тюрмі відсидіти, як його вже випустили на волю. Із призначених судом 8 років колонії Кромський відбув за ґратами 4. Утім, шлях із СІЗО виявився для Топаза аж надто тернистим. Подивіться лише, яку палку зустріч влаштували антигерої представники патріотичних організацій просто під стінами і з колючим дротом. І які обіцянки Топаз для них підготував. Дивіться. Я старший Мар'їнський. Як тебе зовут? Позивний Топаз. Один із охоронців антимайдану в Мар'їнському парку, харків'янин Гнат Кромський, прокинувся відомим ще взимку 2013-го, одразу після появи цього відео. Топаз, дай команду, Топаз! Топаз, дай команду! Але амбіції Кромського, як згодом з'ясувалося, виходили далеко за периметр антимайдану. Засвітився Топаз і під час захоплення будівлі Харківської ОДА 1 березня 2014 року. Його декілька разів заарештовували і чомусь відпускали під домашній арешт або ж особисті зобов'язання. Пацани, короче, ну реально відпустили домой, но у мене арест круглосуточний домашній, так що поки не знайду роботу, я не зможу вийти з дому. У грудні 2014 року прокуратура оголосила Кромського в розшук. Втретє Топаза заарештували на одному з пунктів перетину державного кордону, коли він намагався потрапити до Росії. Вона заявляє, все це час, з 12 сентября 2014 року, я знаходився в слідчому управлінні СБУ, в підвалах, во двориках мене держали. Коли були перевірки, мене піднімали в кабінети. Мені угрожали лишити життя, якщо я не скажу так, як вони мені сказали. Прізвище Кромського навіть фігурувало у так званих списках Надії Савченко. Та за словами самого Топаза, від обміну він категорично відмовився. За масові заворушення, незаконне заволодіння транспортним засобом та посягання на територіальну цілісність України прокуратура вимагала для чоловіка 15 років позбавлення волі. Врешті-решт, в січні цього року Кромського засудили до 8 років позбавлення волі. І ось шокуюча новина – Топаз на волі! Виявляється, на нього розповсюджується вже скасований закон Савченко. Приговор вступив в силу 12 июля 2018 року. І ось вот цей срок, який не був засчитаний раніше, з 21 июня 2017 по 12 июля 2018 року, зараз пересчитали. До пізньої ночі звільнення 31-річного Гната Кромського під стінами виправного закладу чекали представники патріотичних організацій. Чоловіки намагалися не допустити його від'їзду і блокували автомобіль адвоката, в якому намагалися вивезти Топаза. Я хочу домой. Я просто хочу домой, ребят. Скажи мені. Мені скажи. Крим? Україна. Україна? Да. Український, да? Крим? Да. Скажи, та хто війну веде проти України? Скажи, Крим – це Україна. Конкретні, хто? Росія.
Чи то під страхом розправи, чи то з власної волі, але Топаз запевнив, що не збирається тікати з України. Мовляв, в ув'язненні його погляди кардинально змінилися, і політикою він більше не цікавиться. Залишайтеся в безпеці з надзвичайними новинами. Усе найважливіше тільки починається. Некеровані за кермом, безстрашні п'яні мажори нападають на знімальну групу надзвичайних новин просто на очах у копів. Майже тиждень без їжі. Троє маленьких братів благали людей на зупинці громадського транспорту погодувати їх. Що сталося з батьками малечі? Міліціонерів, які катували затриманого киянина, аби той взяв на себе страшні вбивства, затримали лише через 7 років. Чому їх ніхто не шукав? Останні секунди життя лідера самопроголошеної ДНР Олександра Захарченка з'явилися в мережі. Місяць тому ватажка бойовиків підірвали у кафе із символічною назвою «Сєпар». На цих кадрах з камер спостереження видно, як до закладу під'їжджає кортеж. Охорона Захарченка обстежує периметр. Першим всередину заходить один із бодігардів, щоб оглянути залу. Лише потім поріг переступає сам Захарченко з охоронцем. Після чого лунає потужний вибух. Експерти зазначають, вижити після такого шансів просто не було. 1,5 кілограма вибухівки у тротиловому еквіваленті заклали в стелю буквально в 40 сантиметрах від голови ватажка бойовиків. Невже наврочили? Адже на столі у лідера так званої ДНР завжди стояла жартівлива табличка. Це місце заміноване. Та повірте, ресторани небезпечні не лише тим, що в них час від часу щось серйозно вибухає, а ще й тим, що в них без міри наливають, а потім ці вдячні клієнти сідають за кермо і починається таке. Ситуація, в яку потрапила наша знімальна група, просто в голові не вкладається. Разом із активістами надзвичайні новини вирішили долучитися до нічного рейду з відлову водіїв під мухою. Що обернеться все судово-медичною експертизою для нашої Юлії Гунько, ми навіть у страшному сні уявити не могли. Знахабнілі мажори, які не бояться ані камер, ані навіть поліцейських. Чому вони скаженіють і розпускають руки без страху? Ці кадри шокують. Зараз ми будемо розподілятися під нічне заведення Києва. Сьогодні їх буде порядка 5. Вихідні – час, коли одні відпочивають, а інші на них полюють. Столичні волонтери уже не перший рік допомагають поліції відловлювати нетверезих водіїв. Активісти обурені безкарністю, і вони рішуче налаштовані перевиховати охочих до керування під мухою. Звертаємо увагу на неадекватне поведіння. Іноді люди теж самі підходять к нам, ну, бачать, що ми стоїмо возле клубу, розмовляємо, підходять, там просять закурити, і видно, що вони в стані алкогольного п'яніння або під дійством якихось веществ. І для власної ж безпеки діють чітко за інструкцією. Никогда не нужно провоцировать правонарушителя, что нам не нужно. Старайтесь всегда уходить от этих конфликтов, старайтесь всегда быть за спинами сотрудников полиции. Але що робити у таких випадках? Та про це трохи згодом. В Україні кожна третя аварія вчинена під дією алкоголю. Аби виявити потенційних аварійно-небезпечних киян, ми з поліцією вирушаємо у нічний рейд столичними вулицями. Доволі спокійний вечір. Хто б міг подумати, що вже за якісь лічені хвилини розгорнеться справжній бойовик? Це ресторан на столичних Теремках. Перше, що впадає у око – ось ця автівка. Незважаючи на пізній час, її вікон лунає гучна музика. Тут же молодики на підпитку щось самовіддано святкують. Чіпляються до футбольних фанатів. Невже хтось із цих людей, які ледь на ногах тримаються, наважиться сісти за кермо? Та найгірші сподівання справджуються. Щойно за трьома чоловіками та двома дівчатами зачиняються дверцята Ауді, як машина рушає. Патрульні починають переслідування. Втікачі набирають швидкість, але поліцейським все ж вдається їх зупинити. Водій встигає вийти з машини і намагається робити вигляд, нібито нічого не сталося. А от пасажири виявилися більш активними. Їх аж надто дратує камера. Один із нетверезих чоловіків вирішує накинутися на оператора і розтрощити техніку. Не знімай, алло, убери на***, не трогайте техніку. Убери на***,
свою камеру. Я тебе сейчас разобью эту камеру, нахуй. Убери, сука, и ебать, я, сука, разобью. Понял, чмо, срочно убрать свои камеры. Чоловіка, якому випивка не завадила сісти за кермо, звати Олександр. Утім, він відмовився надати будь-які документи. На крики Олександра підтягуються його гіперактивні друзі. У вас не вийде, я не хотів. Я вам ще раз говорю, у вас не вийде от це. Я не водил эту машину. Я вам еще раз говорю, приезжает юрист, и мы официально оформляем то, что у нас. Я вас не слышу. Врешті-решт, у правоохоронців уривається терпець. Документів водій так і не надав, а тому копи вирішують затримати чоловіка. Хорошо, не опускай. Руку так, щоб я мог ходити на ручник. Я не знаю. А вот так вот. Руку. Хорошо, я положу. Можно? Вот это меня. Иди сюда. Это адекватно трогать? Руку. А, послушайте. Вы себя ведите нормально вообще. Успокойтесь. Я сейчас. Что ты делаешь? Хто ж допоможе Олександрові? Звісно, на перший погляд тендітна Аня. Ты что? Да можно, прийом. Все, набирай все. Не відставати від Ані вирішує її подруга. Ну чим вона гірша? Обидві дівчини рішуче вступають у бійку. Вот это снимайте! Не здається і Олексій. Подкріплення, кипка, пиха. Не мой канал, ми сдохнемо. Мене напали, правоохранительний удар. Помогите! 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 А що насилують? І щойно поліцейським вдалося вгамувати одну дівчину, забіяка Аня кидається на копа та починає його безжалісно лупцювати. І тут стається непередбачуване. Один із товаришів водія на очах у правоохоронців кидається на знімальну групу і б'є журналістку просто в обличчя. Ти що? На допомогу приходить очевидець. За це чоловікові також ледь не дісталося. Стой здесь, блядь! Ти, ти чмошник, ти піда, стой! Скандальна компанія видалася настільки галасливою, що навіть чайдушні крики збіглися мешканці сусідніх будинків. Павло живе аж на 7-му поверсі, але чутно було, каже так, ніби знаходиться у самому епіцентрі подій. Крики, вопли. Я думав, драка взагалі, якщо чесно. Страшна якась. Ну, вийшов посмотрети. Якби позвонив в поліцію, ну, пішов посмотрети ще сам. Поступово на місце з'їжджається все більше патрулів. Враження, ніби затримують не п'яних дебоширів, а озброєну терористичну організацію. Руки заткнуті! Помогіть, люди! З чого я задержан, друг? З якого х**? З чого вдруг я? Лейтенант! С чего вдруг? Вы что на приколе? Помогите, люди! Зрештою, під ранок усіх п'ятьох учасників конфлікту затримали і повезли до райвідділку. Але уявіть хоча б на секунду, чим би закінчилася ця дорожня пригода, якби забитий під зав'язку п'яною молоддю Ауді не зупинили. Скільки життів вони могли б забрати? Зі свого боку, надзвичайні новини офіційно звертаються до правоохоронних органів з проханням покарати винних в очевидному і зухвалому нападі на знімальну групу. Маємо надію, що хоча б цей кричущий випадок у поліції не проігнорують. Що робили ці покидьки, навіть уявляти не хочеться. Палили свою жертву праскою, лупцювали та піддавали невимовним тортурам. Найжахливіше, що я зараз говорю про правоохоронців. Працівники Святошинського райвідділу таким звірячим способом вибивали зізнання. Нелюди хотіли, аби киянин взяв на себе провину за низку страшних вбивств. А зараз тримайтеся. Після того, як жертва наважилася звернутися до тоді ще міліції, головорізів у погонах шукали аж 7 довгих років, а вони нікуди й не ховалися. Вражаюча історія від Олени Ровенчук.
Їх шукали 7 років. Андрій та Роман – колишні міліціонери. Чоловіків підозрюють у звірячому катуванні. 2 дні просто в кабінеті райвідділу вони начебто били та пекли розпеченою праскою ні в чому невинного затриманого. Наносили йому удари, підвішували за заведену палицю за спину над підлогою цього приміщення, а в подальшому, ще не досягнувши тієї інформації, яку вони бажали з нього вибити, по суті, вони ставили йому гарячу праску на спину. Так, за версією прокурорів, правоохоронці вимагали взяти на себе вину за надзвичайно страшний злочин – убивство та розчленування 2 молодих дівчат. Але Віталій, якого затримали за зберігання невеликої кількості наркотиків, навідріз відмовлявся перетворюватися на головоріза. На той час органи прокуратури були повідомлені, що побили особу у райвідділку, у зв'язку із чим і виявили це кримінальне правопорушення ще на той час, коли особа перебувала побитою. Це дуже важливо в камері затриманих. Напівживий Віталій одразу ж назвав імена своїх кривдників, але покарати вдалося лише одного. Тоді ще керівника карного розшуку Святошинського райвідділу столиці. Чоловіка посадили на 5 років, а от його спільники наче крізь землю провалилися. Звільнилися з міліції і зникли. Затримали обох підозрюваних аж через 7 років. Спіймали вдома. Андрія поліцейські буквально витягнули з ліжка. Усе відбувалося на очах у маленької донечки та дружини. А от Андрія спіймали тоді, коли він прямував на роботу, просто під його власним будинком. Рідні шоковані і переконують, чоловіки не переховувалися. Увесь цей час вони спокійно жили у Києві. Ходили на роботу та спілкувалися із друзями. Якби він був оголошений в розшук, ми б народили 2-у дитину. Ми б так вільно не могли пересуватися Києвом. Люди його знають, бачать. Тобто ми живемо звичайним життям, ми нігде нічого в очках чорних там не ходимо і не шукаємося. Підозрювані стверджують, нікого не катували, тим більше не ховалися. 32-річний Андрій поводить себе досить зухвало, з надзвичайними новинами не спілкується. Неохоче відповідає навіть судді. А от 42-річний Роман переконує, що того дня, далекого 2011-го, просто опинився не у той час і не в тому місці. Обох екс-міліціонерів на час слідства арештували. Невже вони здатні на таке звірство? І чому стільки років чоловіки спокійно жили і начебто навіть не здогадувалися, що їх розшукує поліція? Незвичайні новини готуються розкрити усі таємниці цієї таємної справи. Вже цієї суботи ви почуєте, що довелося пережити жертві катів у погонах і чому вона й досі тремтить від страху. Будьте обережні, коли збираєтеся із колегами на корпоратив. На Прикарпатті весела гулянка на роботі закінчилася жорстоким вбивством. На Рівненщині теж переполох. Воїн-афганець взяв у заручниці свою колишню дружину і погрожував її вбити. Щоб звільнити бранку, квартиру довелося брати штурмом. А мешканець Вінниччини геть оскаженів. Через підозру у зраді перерізав своїй коханій продавчині м'яса горло. Чому найрідніша людина перетворюється на звіра і де ще можна чатувати лиха смерть? Знати, аби вберегтися. Звичайна рівненська багатоповерхівка, але саме тут розігрався справжній бойовик. Воїн-афганець взяв у заручниці свою колишню дружину. Неадекват почав нещадно лупцювати та погрожувати жінці сокирою. Знаючи, що господаря є ще мінімум мисливська рушниця, до операції залучили спецпризначенців. Щоб врятувати бранку, пішли на штурм. Нього ружьо, він як охотник, ну воно зареєстроване в нього. Але ми всі сусіди боялися йому щось сказати, бо знаєте, людина має 2 групи, черепа нема половину. Ну, а водка додає всього цього. А те, як чоловік-м'ясник розправився зі своєю коханою на Вінниччині, навіть уявити важко. Тіло молодої жінки знайшли у лісосмузі. Деталі кривавої розправи просто шокують. Подружжя їхало у машині, аж раптом Олег зупинився. Вивалік Юлю із автомобіля, дістав ніж і холоднокровно перерізав їй горло. Чому люблячий чоловік перетворився на справжнього звіра? Подейкують, що йому просто урвався терпець через постійні гулянки коханої. Йому сказали, що вона там спить з якимись, я не знаю, з якимись там спить.
Він там туди поїхав, її виволік звідти. А в нього вже нерви теж вже здали, бо вже все. На Київщині теж кривава смерть. 19-річний хлопець жорстоко зарізав таксиста. Дорогою між ними виник конфлікт. Слово за слово, і пасажир немов оскаженів. Він дістав із кишені ніж та почав щосили бити ним свою жертву. Водій намагався захиститися, і некерований мерседес врізався у припарковану на узбіччі машину. На тілі жертви правоохоронці згодом нарахували понад 30 поранень. Майже о 5 ранку. Машина сусіда в'їхала, але я все чув, тому що було дуже гучно. А у Львові замах на життя цілої родини переселенців. Зловмисники розбили вікно автомобіля і жбурнули всередину гранату з запискою. Власники підозрюють, смертоносний сюрприз – це попередження із рідного Криму. Я увидела записку: «Міша, привіт із Крима. Тобі не скритися на Україні». На Прикарпатті шокуюче вбивство. В будівлі стратегічного підприємства Верховинського РЕМу загинув бригадир. Родичам повідомили, що чоловік упав і розбив голову. Але коли вони побачили тіло, зрозуміли, що нещасного холоднокровно вбили. На підприємстві була хмільна гулянка. Але в якусь мить вона перетворилася на криваву бійку. У жорстокій розправі, ви не повірите, підозрюють директора. Був директор філії, був покійний Бесащук Юрій Юрійович. Пили горілку і пив. У Києві теж лилася кров. У лісосмузі на околиці знайшли понівечений труп чоловіка. Обличчя – суцільне криваве місиво. Проломана голова і, що дуже дивно, спущені штани. У соцмережах пишуть, що жертві відрізали статевий орган, а містом ширяться моторошні чутки. Мовляв, хтось вчинив самосуд над педофілом, який цьогоріч навесні погломився над 10-річною дівчинкою. Втім, у поліції таку шокуючу версію заперечують. На геніталіях ніяких пошкоджень не виявлено. Встановлюємо особу потерпілого, бо на даний момент відсутні будь-які дані. Хто це може бути? На Дніпропетровщині чергова моторошна аварія з маршруткою. Водій буса не впорався з керуванням і на повному ходу злетів з дороги та протаранив дерево. Поранених 12-ро, серед них і сам водій. Чоловік каже, що нічого не міг діяти, бо втратив свідомість через сильний кашель. Я сиділа вже ззаді нього. Я просто слышала кашель. Ненормальний кашель. От і все. Потім крики маршрутки. А в Харкові в автобус, що саме підбирав людей на зупинці, на повній швидкості влетів скажений БМВ. В салоні дорогої іномарки, окрім водія, їхали ще двоє пасажирів. Того, що сидів поруч із кермувальником, довелося визволяти рятувальникам. Загалом госпіталізували аж 6 постраждалих. За кермом БМВ був 21-річний водій. А він, кажуть свідки, особливо не побивався. Купив у магазині глазурований сирок і викликав на місце аварії маму. Магазин купив сирок, сирок там стояв, кушав сирок, по телефону розмовляв. Що мама за вас відповідає? Ясно? Дивіться, пані. У столиці теж надзвичайна ситуація через авто. Мешканці одразу кількох будинків серед ночі зірвалися на ноги, бо просто під їхніми вікнами підпалили машину. Шкідника впіймали, коли він саме збирався втекти. Чоловік зізнався, що пошкодив іномарку на замовлення і за це отримав винагороду. От тільки сталося непередбачуване. Палій так поспішав виконати завдання, що переплутав машини. Напівголі, босі та голодні, вони бігають центром міста в пошуках їжі. У Кривому Розі знайшли справжніх дітей Мауглі. Випадкові перехожі побачили маленьких хлопчиків на одній із зупинок громадського транспорту і викликали поліцію. Соціальні працівники з'ясували, це троє братів 6, 5 і 4 років. Діти не їли майже тиждень. Як же вони вижили? Куди поділися їхні батьки? Невже покинули своїх дітей на призволяще? Чи стали жертвами якоїсь страшної трагедії? Відповіді просто зараз. Це зараз у реабілітаційному центрі вони нічим не відрізняються від однолітків. Веселі, чисті, одягнені та, головне, нагодовані. Але ще вчора 6-річний Дмитрик, 5-річний Микита та 4-річний Матвій мали усі шанси буквально померти з голоду. Якби не випадкові небайдужі перехожі, які про напівроздягнених, босих та брудних дітлахів повідомили до поліції. Просто в центрі Кривого Рогу, на одній з громадських зупинок, ці малюки у дорослих просили їжу та воду. Вони не змогли
могли пояснити, де наразі їх батьки, тому були доставлені працівниками поліції до медзакладу, а після чого передані до органів опіки та піклування. Це троє рідних братів. Перше, що зробили соцпрацівники, нагодували малюків. Кажуть, їжі діти не бачили близько тижня. Окрім затримки в розвитку, ще більш серйозних проблем зі здоров'ям медики не знайшли. Состояние детей относительно удовлетворительное. Состояние здоровья после осмотра медиков выявлено. Тоже особых таких не было, никаких нехороших состояний. Нині намагаються розшукати батьків малих Мауглі. Адже пояснити, де поділися мама з татом і чому їх покинули на призволяще, брати не змогли. Єдине, що вдалося з'ясувати, це місце проживання родини. Ось цей напівзруйнований будинок у Хащах на території покинутої людьми аварійної балки. Тут немає ані світла, ані води, навіть жодної живої душі навколо. Сейчас мы связались со службой по делам детей Центрального городского района, того района, где были эти дети обнаружены. И служба по делам детей предпринимает все меры для того, чтобы связаться с родственниками. Якщо вдасться знайти родичів хлопчаків і ті матимуть бажання опікуватися маленькими братиками, то незабаром у дітей може з'явитися нова родина. А от батьків прав на дітей, ймовірно, позбавлять. Чи відкривати кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків, поліція ще не вирішила. Переможна хода цієї страшної епідемії косить українців. Лікарняні ліжка заповнюються просто з блискавичною швидкістю. 13 пацієнтів вже померли. Найстрашніше, що вакцина від небезпечної недуги вже закінчується, а самі хворі зволікають. Наприклад, на Прикарпатті люди бояться колоти ту, що є, і чекають на більш якісну. Чим лікуватимуть нездужих і як зупинити цей смертельний наступ? Майже півсотні хворих і більшість із них – діти. За кілька днів Івано-Франківську обласну інфекційну лікарню буквально заполонили пацієнти. Хворіє непривитий прошарок населення, ті діти, які не отримали ще щеплення, ті вже дорослі діти, які колись не отримували. І тому така ситуація спостерігається. Всього від початку року на кір перехворіли понад 3 тисячі прикарпатців. Влітку епідемія дещо відступила, але тепер наступає із новою силою. Зараз, самі розумієте, почався навчальний сезон, раніше навчальний рік, і відповідно діти між собою спілкуються тісніше, а так як кір є висококонтагіозне захворювання, відповідно і слід очікувати, ми так очікуємо все-таки деякого незначного росту захворюваності. Невакцинованих дітей мали б не допускати до навчання. Такі рекомендації Мінохорони здоров'я на початку вересня розіслало в усі регіони. У школі номер 7 Івано-Франківська це застереження проігнорували. Учням без щеплення, а їх близько 10%, дозволяють ходити на уроки. Цю інформацію ми довели до батьків. Того року була дуже проведена велика робота з батьками, дуже багато батьків привили своїх дітей. Деякі батьки обіцяють, що теж зроблять, але дуже всі бояться якоїсь індійської оцеї прививки від кору, чекають якоїсь кращої. Але поки батьки сподіваються на кращий препарат, може закінчитися той, що є. Бо запаси дуже обмежені, кажуть в міському департаменті охорони здоров'я. Для дорослих вакцини уже взагалі немає. Маємо частіше звернення дорослих осіб про те, що вони б хотіли щепитися проти кору, паротиту і краснухи. На жаль, поки що ця вакцина є тільки в дитячих і тільки для дітей. Нині Прикарпаття у трійці лідерів в Україні за кількістю хворих на кір. Не відступає і сусіднє Закарпаття. У деяких школах там уже оголосили карантин. Навчання скасували до середини жовтня. Всього з початку року цю небезпечну недугу підчепили майже 30 тисяч українців. 13 людей померли. Кохання таки має кордони. У цьому на власному досвіді переконався громадянин Америки, який велосипедом намагався дістатися до своєї дівчини аж у Росію. Закоханого іноземця затримали харківські прикордонники за 10 метрів від лінії державного розмежування. Саме в той момент, коли романтик на своєму двоколісному коні намагався об'їхати пункт пропуску. Під час задушевної бесіди американець пояснив правоохоронцям, що через неможливість отримання російської візи вирішив літаком потрапити до України, придбати тут велосипед і продовжити свою подорож.
та не судилася. За спробу незаконного перетину кордону закоханого іноземця притягнули до відповідальності. Арештували на одну добу. Я хотів зустрітися зі своєю подругою і її друзями. У мене не було достатньо часу, щоб зробити російську візу. Схоже, що щастить лише ледачим. От уявіть собі таке везіння. Канадієць на ім'я Корнеліус вирішив в ряди годи прибрати на робочому столі. Аж під стосами паперів і книжок знайшов лотерейний квиток, який він придбав ще 9 місяців тому. І ось приходить чоловік до магазину, сканує свою знахідку і виявляється, що він практично мільйонер. Майже 780 тисяч доларів весь час лежали у нього під носом, але через свою забудькуватість та лінь він цього навіть не помічав. Тепер от чолов'яга вирішив все ж піднятися з дивану. Утім, лише для того, аби купити новий. А разом з тим і більше житло, і кращий автомобіль. Отак от. Вперше за 9 місяців прибрав і одразу розбагатів. Але так щастить не всім. З лінощами все ж варто боротися, аби досягти успіху. Завжди важко, Костянтин Стогній.